Як ви вже, напевно, здогадалися, у чарівному і вітряному Дахабі ми залишились мешкати в будинку сім'ї Ярмоленків. Вони, у свою чергу, орендували його останні кілька місяців і тепер покинули Єгипет. Проте ненадовго, і ми з ними ще зустрінемось. Дуже тішуся, що це не квартира, а такий невеличкий будиночок з приватним двориком і з воротами. Ну, якби Марко матиме свою зону в дворі, де можна побавитися. І взагалі дуже класна квартира, я її дуже люблю. Зараз будемо там поселятися, обживатися. Я поміряю ласти. Ми залишили ласти. Це плюс. Не мінус. Плюс. Ага. Ну, трішки великі. Ну, нічого. Найперше виперу постіль, бо Аня точно не мала часу це зробити. Ну і, власне, ми могли пізніше заселитися, і власник цієї хати це все прибрав, поправ, але оскільки ми хотіли вже сюди заселитися, то вже заселилися і самі зробимо додаткову роботу, все без проблем. Холодильник забитий, Аня полишалася. Дуже класна квартира. Файна у нас. О, клас. Так ми почали освоюватися в домі і поступово відкривати нові зручності. Іду зранку з пробіжки, дивлюся, чоловік возить овочі. Каже, заїдьте під нашу хату, але щоб я не ходила на базар, це потім не носила. Зараз набираю по максимуму всього. Наступний день був одним із тих рідкісних, у які вітер в Дахабі вщухає. Сьогодні штиль в Дахабі, взагалі нема вітру. Просто суперський для снорклінгу, для дайвінгу, для того, аби побачити всі ці красоти підводного світу. І ми в такому місці, яке називають Islands. Воно так трошки віддалено, доволі віддалено від центру. Біля ось такої дерев'яної штукенції, біля такого якогось білого монумента. Це такі точки, які вказують на цей Islands. Бо я там в кількох друзів перепитала, показувала фотки. Це точно ви правильно прийшли до Islands? Вони точно, снорклять, тут офігенсько. Я бачив 14 рибок. Вау! Оце так кайф! А мама була на такій глибині. Значить, до мене підплив місцевий бедуїнець і каже, ти хоч на Islands? Я кажу, та хочу, але це що не Islands? Він каже, ні, це треба плисти туди, в глибину. Я думаю, якийсь він такий дивний, в білих трусах тут довкола мене плаває. Каже, поплили. Дивлюся, ми на такій маленькій глибині, що от задінемо животами корали, а він так іде, і потім ми випливаємо, Марко, і перед нами рай. Там така глибина, такі просто корали, такі. І отакі риби. Маска відбилась сильно, бо я дуже довго плавала, змерзла, я зараз буду грітися. Попереду така блакить, і в цій блакиті така велика дира, а-ля басейн з білим пісочком і довкола рифи і неймовірні риби. Ось такі, різні. І ще довкола нас фантастичні гори. Коротше, ми в раю. Зараз Володя буде знімати все під водою, і ми вам то все покажемо. Готові дивитися?
дві точки з свіжо вижатими соками, і ось одна з них тут на набережній. І ми зараз п'ємо супер кайфовий напій. Це цукрова тростина з льодом і з лимоном. Коштує це задоволення 15 фунтів. Один стакан. Напакували цілий рюкзак, і ласти, і гідрокостюми, коротше, купа всього. Ми вирішили, що зараз підемо досліджувати різні пляжі Дахаба, бо сьогодні штиль, як і вчора. Вчора ми знімали на Islands, підводний світ, а сьогодні нам сказали, що буде дуже прикольно на Ель-Гардені. Ось, ідемо на Ель-Гарден знімати, але перед тим, що зайдемо в магазин, бо в Володі нема маски, нема трубки і ластів. То попробуємо знайти це все. Я тримаю двері, А для чого? щоб вивести велики. Зазвичай ми знімаємо з картки кошти в цьому банкоматі. Тут хороша, в принципі, хороша комісія, і нам про це говорили, і ми це перевірили. І що цікаво, якщо, наприклад, знімати 1000 фунтів, то приблизно комісія 35 українських гривень. Але якщо знімати більше, наприклад, одного разу ми знімали 7000 фунтів, аби заплатити за квартиру, тобто хату, в якій ми зараз живемо, то виходило, що з 1000 десь 20 гривень. Тобто вигідніше знімати велику суму і менше тоді комісія. Ну що, хлопці, ми гроші зняли, тепер час вибирати Володі ласти і маску. А може я дам тобі свою маску, а я собі куплю нову? Яка хитра, а? І мені ласти. Ми вирішили повністю мати своє спорядження для того, аби снорклити, тобто ласти, маски, трубки мати свої, принаймні ці от такі основи. В цьому магазині є все для дайвінгу, фрідайвінгу, ласти, костюми, маски. Коротше, все, що душа забажає, але ми прийшли лише за трубками. Вон, до речі, трубки, які нас цікавлять. Вибираємо цю трубку. Володя вже в мене її позичав, бо в мене така сама, і сказав, що йому подобається, то беремо її. How much does it cost? 50. 50? Вау, супер. До речі, цей магазинчик знаходиться в дуже популярному для плавання місці, і називається цей райончик Lighthouse. Практично на набережні він знаходиться. І поруч з Fresh Juice, де ми любимо пити фрешики. Зараз їдемо в магазин, де продають беушне спорядження там для снорклінгу, для дайвінгу. Хочемо вибрати для Володі і Маркуся ласти і, можливо, знайти мені якусь шапочку чи щось на вуха, бо коли снорклити довго, то доволі холодно вухам чомусь стає мені. Ну, гідрокостюм у мене вже є, тобто тіло тепло, привіт. Антон, один українець. Коротше, Дахаб – це типу місце зустрічі різних друзів. В цьому магазині є все, і маски, і гідрокостюми, і ласти, і трубки. Ні, ну трубки брати беушні, це, звісно, стрьомненько. Ласти можна, гідрик теж можна, маску навіть можна легко брати. Ну, ми вирішили, що я буду собі брати для фрідайвінгу маску в цьому магазині, і мені хлопець має знайти беушну, і після 5-ї я маю до нього заїхати. Тож моя маска перейде в Володі в майбутньому, а я собі куплю нову для фрідайвінгу, бо я хочу цим займатися, а сюди ми приїхали купити зараз ласти. Видно, що в цих ластах плавав і вдосконалював свою майстерність не один дайвер. Вони всі такі подряпані в залишках мулу, в болоті. От тепер моя черга, можливо. О, непогано, здається. Завеликий? А тут є ліва-права, ти знаєш? Не знаю. І тут паралельно, дивись, Марко міряє.
Ось ці, мені здається, на тебе. Ці щільні дуже. Занадто щільно, аж ногу стискає. Я не знаю, може це так треба? Ні, краще 42-й попробувати. Так, щоб там нога мені не посиніла потім. Марко, як, хороші чи ні? Так, хороший. Зручні, Марко? Так. Цінова політика є доволі цікавою, тому що ось дивіться, мої, які великі, коштують 50 фунтів, а маркові малесенькі коштують 100. Ну, сторгувались за 90, але це тому, що мої пластикові, а маркові силіконові. 100 together? لا صعب 100%؟ نو 120? 120 تعرفها اوكي Купили 2 пари ластів, маркові силіконові хотіли за 100, ми їх торгували за 70, і Володєві за 50 чоловіки віддали, бо це пластикові, кажуть. Насправді, як мені сказали, для початківців абсолютно немає значення, чи це пластик, чи силікон. Це якщо ви прямо прикладете зусилля для того, щоб зламати ці ласти, то вони зламаються, на відміну від силіконових, які не зламаються. В Дахабі насправді є кілька точок беушного спорядження для дайверів, але це є точно найкращим, найпопулярнішим, і сюди приходить кожен, хто починає дайвити в Дахабі. Зараз штиль і дуже багато місцевих вийшло купатися в морі. Реально спокійне море, неймовірні кольори і спека. Що може бути прекраснішим? Пропозиція від Ксюші поснорклити тут, бо тут теж дуже красивий риф, а вже потім на Ельгарден, бо зараз там чимало людей. І тут взагалі майже нікого нема. Може зустрінемо черепаху або ската. Так, тут каже Ксюша, можуть бути черепахи, скати. А як часто ви зустрічаєте таких? Я ската бачила один раз, коли плила з Ельгардена сюди, в цю сторону, напроти дому, я тут бачила ската. Черепаху ще не бачила, але дуже хочу. Кожне місце на узбережжі для снорклінгу різне, і всюди є свої родзинки, як то кажуть. Тут так, справді дуже далеко, треба плисти до родзинки, але якщо туди доплисти, то там можна побачити такий вау. Скатів ми не побачили дуже красиві рибки. Я познімала, як Ксюша фрідайвить, як вона йде на глибину. І взагалі в Ксюші ось такі ласти. І вона а де Ксюша? А її вже нема, бо мої ось такі коротенькі. Але все одно з ластами мені теж подобається, бо є швидкість. Можливо, я теж не зовсім правильно до кінця працюю, що треба з якимось тренером, щоб мені показали. Але той ефект, який я поки що очікувала, я отримала, і мене це поки все задовільняє. І взагалі хочеться отак пройтися тут на кожному шматочку, поснорклити, пониряти, подивитися, які де рибки, які де корали, і взагалі ці всі рожеві, салатові корали, такі дивишся, яке воно все красиве. Боже, тут такий рай. А зараз, коли ще штиль, вода така ідеальна, просто вона зливається зараз небом практично. І лише оці гори так чітко показують лінію, де є земля. Це корабель буде. Зараз трошки відпочиваємо, гріємося, особливо я гріюся, бо ми дуже довго з Ксюшею плавали і дуже далеко запливали. І, до речі, якщо запливати туди сильно на глибину, то вода там в рази холодніша, ніж ось тут на мілині. Мілина дуже круто нагрілася, і це означає для місцевих дітей, що вони можуть досхочу теж купатися при берегу, бо коли вітри, то їх практично тут немає, а зараз їх багато. Іди купайся, можеш з татом піти. Сьогодні четвер, і це такий дуже-дуже базарний день тут в Дахабі. Я думаю, через те, що п'ятниця, субота – це вихідні, і тому в четвер всі скуповуються, і в певних вуличках приїжджають такі машини, де досить дешево можна купити овочі і фрукти. І ось нарешті я сюди добралася, йду теж щось куплю.
О, кріп навіть є. Кріп. Супер. Так, ще візьму перець. Певно, при перевезенні вони його почавили. Але зелений наче ось цілий. Це що за така штука? Не знаю. Це якийсь огірок. Коротше, візьму, попробую. Зараз спитаю, що в чоловіків, які продають, що воно таке. What is this? Cucumber. А, окей. Огірок. Вид огірка. Супер. За всі ці овочі я заплатила 130 фунтів і ще 50 за пачку фісташок. Тож я думаю, що цей чоловік, в якого ми купляли на нашій вулиці, добряче нас надув, як то кажуть. Ну, взяв, скільки він хотів взяти. Приїхали до хати на обід, бо маємо тут уже зварене рагу і кабачки, ці баклажани потушені. І ось зеленинки, і овочів, помідорків, і перчика. Ще маємо зробити салатик на обід. А Володя тим часом зробить фреш з апельсинчиків, що ми накупляли. Ох, відчуваю, смакота у нас буде. Зеленинка. Боже, які запахи. Ах, як воно смачно пахне. Роблю салат з руколи, кропу, помідорчиків і перчика. А це ще одне з улюблених місць в Дахабі, називається Лагуна Біч. І тут вечорами дуже багато людей через те, що сонце сідає за онці гори, і, власне, воно вже сіло. І всі приїжджають кайфувати від побаченого, як заходить сонце за гори. Зараз все це якесь таке неймовірно красиве, якась така особлива атмосфера. Тут штиль, море чарівних кольорів, сонце за горами зайшло. Ми тут їдемо на величках, тепло, кайф!